зустрічається в нашій студії керівник плейбек-театру «Сусіди» Роман Кандібур, також актори та артисти плейбек-театру «Сусіди» Тетяна Хоменко, Анна Погорєлова і Олег Федоренко. Доброго вам ранку! Доброго, так, бачу, що спокійного ранку, тому що ми починаємо вже медитувати тут. Так. Я не знаю, я просто у вас холодний голос. Так, про весну піде далі мова. Чому саме весна? Чому до весни залишилося 20 днів, а ви вже, можна сказати, починаєте оду саме? Тому що зима. Ні, ну 2 февраля був день сурка, правильно? Так. Ми були в останній в Херсоні, проводили тренінг по плейбек-театру, а говорят, там вже весна. Да, там було тепло, ну в Дніпрі теж було тепло. Говорять, що було пасмурно, да? Тобто сурок не виліз, значить, як би... Ні, тінь, у нас в... до нас прийшов Хомка, він виліз, і тут виліз. Значить, весна буде не скоро, ви хотіть сказати, це печальна новина. Ні, вона буде скоро. Скоро, скоро, отлично, супер. Ну, от поэтому надо ж готовитися как-то в этому. Я так зробив, ми самі задаємо питання, самі відповідаємо. Сурок виліз, значить, тому весна. Скажіть, будь ласка, скільки акторів планується завтра вийти на сцену? Це весь склад акторський чи ще є? Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, так. Дев'ять. Це всі інші тоді. Де інші? П'ять. Сурки. Логічна відповідь. Ну, ми вирішили, тобто, це тут присутні ті, кому не повезло. Ми відтягнули жребій і... Це шутка. Хто прийде? Ми зрозуміли. Хто прийде на телебачення? Так. Так, розкажіть, будь ласка, як з історіями? Все буде так само, по тому ж самому сценарію, як і проходить завжди? Як останні 40 років нічого не змінилося. В общем-то, от як придумали плейбек-театр, так? Вона, ну, ведучий буде спрашувати, у кого є історія, хтось із залу підніме трубку, скаже у мене, розкаже історію, і ми її зіграємо на сцені. А ось таке доречне питання. Чи були такі ситуації, коли ніхто не хочу розповідати історії. І ви просто стоїте годину-дві. Як ви мотивуєте так глядачі для того, щоб вони розповідали? Ні, дві години не було. Бувають такі моменти, коли є люди, які хочуть розказати історію, але вони ще не наважилися, або історія ще не народилася. В нас є таке поняття, що історії, для того, щоб вона прийшла, їй треба дати час. І іноді ми можемо постояти хвилинку, навіть півтори, помовчати. Помовчати. Ти ж така муха. І опуски. І обов'язково та людина, в якої історія вже є, вона обов'язково піднімає руку і каже, що хоче розказати. Просто треба, щоб вона дозріла. Завжди є хтось, у кого шило в попі, і він обов'язково підніме руку і щось розкаже. Поэтому, а за ним следующий. Не буває так, що серед 50 чоловік нет. Чека, який не хотів би розказати історію. Минулого разу, коли ви до нас приходили, ми не наважились запитати саме таке питання. Яку, сьогодні, оскільки у нас є керівник, хочу запитати, яку тему ви минулого разу ніколи не показали? Яку тему ми ніколи не показали? Ніколи не показали. А ні, в таких тем. Вопрос в том, то что... будь що. Да, конечно. Вопрос просто в том, ну, так как это сцена, она как бы, ну, то есть, мы много работаем с травматичными историями, да, там, с переселенцами работаем, с воинами АТО. То есть, понятное дело, когда есть какие-то трудные ситуации, травматичные переживания, их не показывают и не воспроизводят буквально. Вот, поэтому наверняка мы буквально что-то, буквально мы многие вещи можем не покажем, например, да. Вот, но любую историю мы сыграем. Если история рассказана, она должна быть воспроизведена. В этом смысл плейбека, что любая история имеет право на то, чтобы быть рассказана. Поэтому мы сыграем любую историю. Вопрос в том, как мы это сыграем и что будет на сцене, это уже большой вопрос. Круто, давайте теперь поговорим с вами. Сидите, мовчите. Как нас стоит? Сидите, посмехайтесь. Скажите, пожалуйста, мне интересно, если... Встала людина, розповідає історію. В цій історії приймає, повинно бути як мінімум 10-11 персонажів. У вас 9 акторів. Як ви швидко, по-перше, розподіляєте ролі і скільки часу уходить на підготовку? Ну, для начала нас на сцене именно играющих 4 актера. Ага. Остальные сидят, мы меняемся в процессе перформанса, мы меняемся. Запасных. Да. И обязательно даже в любой истории, в любом рассказе, в любой книге всегда есть главный герой, всегда есть второстепенные персонажи. И есть вариант, когда мы сами выбираем, кем мы будем, но обязательно присутствует главный герой. А остальных персонажей мы просто выбираем по значимости, что является, какой из
сути истории, ближе вот к самому сердцу истории, у нас есть такое понятие, его более важно показать, он более ключевой. Также есть вариант, когда зритель, рассказчик, сам выбирает кого-то на роль себя, кого-то на роль еще каких-либо ключевых персонажей. Тобто я хочу, щоб мене зіграв ось цей. Да, так. Да. А буває так, що актер може грати збирательного персонажа, сразу нескольких представителей истории. Да, например, какую-то группу людей. Группу людей или в процессе игры он может там сначала одного играть человека, потом другого. Чему вам подобается самый такой формат? Куда позвали? Я хочу критика спочатку, хочу, чтобы актеры выходили. Для меня вот ключевой момент, что есть контакт со зрителем, и есть вот эта ценность, ну вот мы говорим о том, что история каждого ценна, она важна, и она имеет право быть услышанной. И для меня это такой важный посыл, в принципе, всему обществу, и то, что я могу для самого обычного человека сделать что-то вот такое вот важное, сделать это на сцене, сделать это искусством и сделать это красиво, для меня это очень большая ценность. А сам стиль этой истории, я маю на увазі, він має бути драматичним, комедійним, чи ви відтворюєте те, що сама людина розповіла, чи ви все ж таки додаєте якогось гумору трошки? Ми стараємося бачити суть. Ага. Даже в самой какой-либо там простой истории, утром встал, выпил кофе, пошел на работу, а там мне сделали сюрприз, я не знаю, что-то такое. Мы стараемся увидеть самое важное, ценное, то, что может быть общим для всех людей, сидящих в зале, и как бы найти даже в самой обычной истории что-то самое важное и глубокое. Но нет еще понятия, что история должна. Если, да. история, если человек поднял руку, да, и как бы нет других, как бы, ну, ведущий видит, что он может сейчас рассказать историю, то это, он рассказывает историю. То есть нет, то есть это может быть любая история. Смешная, добрая, веселая, грустная, отвратительная. Ну, все подходит, ну, на самом-то деле. Задача просто наша — это вывести на сцену, сделать это красиво, эстетично, целостно, воспроизвести, да, потому что плейбэк — это перевод как воспроизведение. Саме про це хотіла спитати. Чи бувало так, що, наприклад, хтось розповів історію, а ви, наприклад, її оформили, там дали якийсь свій жанр, який ви хотіли, і людина, яка побачила це, сказала: ні, я не так це бачив. Чи бувало таке? Я не пам'ятаю. Там було, звісно. Ще було. Особливо поначалу, то есть у нас даже були моменти, коли ми переігрували історію. То есть, ну, на репетиціях це часто у нас происходит. Ну и в зале бывало так, что, ну, когда совсем не попадаешь, что... Но суть плейбека, на самом деле, в том, что история, когда она рассказана, она уже не принадлежит одному человеку. То есть пока я не рассказал историю, она находится внутри меня, она только моя. Но когда я рассказал историю, вот все ее услышали, то история, она принадлежит уже всем. И даже если мы, может быть, не попадаем для рассказчика, то мы попадаем для всех остальных. Да, то есть... да. У меня были такие моменты, как через год мне рассказывали историю, в которой я там что-то сыграла, и потом у рассказчика спрашиваю: вот зашло тебе вот этот кусочек, который я сделала? Нет, не очень. Мне через год из зрителей несколько человек говорили: это было самое крутое, что там было. И зрители, не рассказчик. То есть, ну, как бы вот она ценность для всего зала, для всех людей сидящих. А пан Роман сказав, що репетиції, у вас є репетиції. Що ви там берете за основу? Якісь історії свої або ви їх вигадуєте? Красну шапочку регулярно. Наші репетиції – це взагалі такий тренінг на комунікацію, розуміння один одного. Тому що ми театр імпровізації, і для нас найголовніше – відчувати один одного, кожного актора і себе в цьому полі. І так, зазвичай ми відіграємо свої власні історії в тих формах, які для нас є основними у плейбек-театру. Але найголовніше – це саме взаємодія. Наскільки плейбек-театр є популярним в нашій країні? Чи він більш популярний на Заході? Ну, що вопрос, що измерять? Ну, от у нас десь там около 40 мільйонів, да, у нас порядка 20 театрів, наприклад, да, в Україні. Ну, там где-то десяток в Киеве и остальные там в регионах, да. А в, например, в Израиле 7 миллионов зрителей, там порядка 100 театров. Вот, то есть в мире плейбэк-театр присутствует где-то в 60 странах мира, то есть вот ассоциация плейбэк-театров где-то 60 стран.
зараз вовлечена. Тобто він зараз активно розвивається в Бразилії, так, в Азії. Але найкраще я хочу сказати, що знаходиться у нас, і це плейбек театр «Сусіди», друзі, сьогодні був у нас в гостях. Ми кажемо дякуємо, творчо вам натхнення. Це все, друзі, це все.